У Дніпрі відкрилася виставка портретів військових побратими. Автор експозиції – дніпрянин Олександр Костенко. У мирному житті чоловік був художником-ілюстратором. Велика ж війна змусила замінити олівець на зброю. Та доля повернула його знову до творчості. Що Олександр малює зараз? Своєю історією художник-захисник поділився з нашою Ніколь Савченко. У людини є три базові інстинкти при небезпеці. Це або замри, або тікай, або бийся, коли страшно. Вони пішли битися і зупинили ворога. Захищати країну Олександр пішов у перші дні війни. Вже 28 лютого 22-го року чоловік записався до лав тероборони, став командиром взводу. На передовій він та його побратими відчули на собі людяний дотик смерті. Штурм відбивали, обстріл був сильний. Заховалися в укриття, і якраз в цей момент туди пряме попадання було міни. Я не знаю, як ми там вижили, тому що, звичайно, там всі накриваються. А в нас якийсь там, мабуть, хранитель. Та від всього захистити не може навіть ангел-охоронець. Того дня Олександр чудом вижив. Та наслідки відчуває і досі. На допомогу прийшла реабілітація малюнками. Була важка контузія і черепно-мозгова цим бревном бахнула. В мене був дуже сильний тремор руки. Ну, а ти потихеньку. Зараз я коли малюю, у мене взагалі нема тремору. Тобто я взяв карандаш, все, олівець, воно якось уходить. На картинах Олександра – портрети його військової родини, найближчих побратимів. Серед них і портрет Андрія, який пішов воювати разом зі своїм батьком. Насправді це дуже тяжко. Дуже тяжко воювати з рідною тобі людиною. Та якщо людину поранений, він буде лежати, не можна там під диким вогнем йти і спасати. Але це, якщо це батько. Бо мене, як по мені прилетіло, у мене потухло все в очах, я прийшов у себе, і хто перший біля мене? Мій батько. На стіні навпроти – портрет ще одного побратима Сергія. Оборонець знаходився в одному бліндажі з художником, коли їх застала ворожа міна. Ми разом з ним воювали, і поранило теж нас разом. Він разом біля мене сидів, друг другу допомагали вилазити з бліндажу. Ти в состоянні ефекту не розумієш, що з тобою було. Контузія, голова гуде, у мене порване бідро, командир, вроді так весь цілий був, але його дуже-дуже контузило. На центральній стіні експозиції свій портрет знайшов Роман. На виставку захисник прийшов зі своєю дружиною Кароліною. Та якби не родина художника, пара, можливо, б і досі не змогла стати подружжям офіційно. Та це можна цілий фільм знімати по цьому. Я три рази ходив одружитися і вже сміялися, говорить, ти коли вже одружишся? Це дуже зворушлива історія. Я приїхала з-за кордону, що було дуже мало часу, буквально два дні, так, для того, щоб це відбулося. Але в ЗАГСі дуже багато людей було і могло це не статися. І завдяки дружині командира вона посприяла, домовилася, можна і так сказати, щоб нас одружили. Без черзі допомогла. Своєю ж виставкою художник хотів розказати. Війну виграють прості піхотинці, прості люди, які до війни були там будівельниками, адвокатами, артистами, ким тільки не були. Потім вони взяли зброю і стали вояками. У планах Олександра – створити понад півсотні портретів наших оборонців. На виставці поки що 28. Після експозиції всі портрети художник подарує героям картин та їхнім близьким. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».